сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб ви, пане господарю, були такі чисті, як наші святки пречисті, щоб були такі красні, як наше сонце ясне, щоб були такі величні, як наш хліб пшеничний. Дай Боже! Дякуємо! Ще одного посівальника до вас привели! Сію, сію, посіваю, з Новим роком зіквітаю, щоб велося у Господі, у садочку й на городі, щоб не було суховіїв і щоб вітер тепло віяв, щоб цвіло все, не горіло, і щоб діти не хворіли, щоб родили груші й вишні, і щоб дочки заміж вийшли, і щоб хлопці поженились, щоб всі в хаті помістились, щоб були як матівці.